Це інтерв'ю на Першому Західному. Я Віктор Біщук. Вітаю вас. Наш сьогодні співрозмовник Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України. Пане Олександре, раді вітати вас в цій студії. Вітаю, дякую. Перше одразу запитання. Ми і одразу нагадаю нашим глядачам, що будемо спілкуватися сьогодні про децентралізацію. Я би сказав, це таке магічне слово для дуже багатьох топ-чиновників чи політиків, особливо тих, що є провладних. І коли їх запитують про те, що от, а де реформи, чому так повільно рухаються, вони завжди говорять, ну як, от є децентралізація. Кажуть, що це найбільш вдала реформа за останні 4 роки. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням? Справа в тому, що я вважаю, що вона не закінчена, ми пройшли тільки перший етап. Можна сказати, що перший етап ми пройшли певним чином вдало, і є так звані success story, є успіхи. Але говорити про те, що ми досягли відповідної мети, я б не став би. От, знаєте, ви кажете, що досягли якоїсь мети. А яка мета, от ваше бачення, чим це все повинно завершитися? Чи воно взагалі не повинно завершуватися, як було в більшовиків, що є в революції початок і немає в революції завершення? Чим повинна завершитися реформа децентралізації, на вашу думку? Так, я дуже цікаве запитання, до речі. Звісно, що реформа робиться для зміни форми, реформа, і має закінчитися. Що має відбутися, щоб ви сказали, що ось ця історія є завершеною? Так, мають відбутися вибори муніципальні на новій просторовій основі, коли будуть сформовані муніципалітети, які спроможні надавати якісні послуги своїм мешканцям, громадянам. Самостійно, не просити з простягнутою рукою у центра про перерозподіл яких ресурсів. Саме головний момент, що забувають зараз. Завдання реформи, і, знаєте, відбувається якесь певне головокруження від успіхів, як колись комуністи говорили про це. У нас якісь недобрі алюзії розпочали. А от я вам почому саме цей приклад, чому я навів? Тому що насправді відбулось певним чином головокруження від успіхів не в кількості створених об'єднаних громад, не в кількості там відкритих певних бюджетних установ. Не в перерозподілу. І коли подається статистика, що збільшились доходи, я завжди запитую в аналітики, а як збільшились видатки? А чи спроможні вони будуть при відкритті цієї школи утримувати її, цього дитячого садочку? Не кількість об'єднаних громад важлива, а як відчули громадяни, і ви подивіться соціологічні дослідження, чи відчули вони, що насправді змінилася якість послуг, чи спроможні громади ці надавати ці якісні послуги. Тому що до того, наприклад, міста, обласні центри, міста обласного значення теж були якби спроможні. Чи змінилась у нас якість послуг? І, до речі, це не просто моя суб'єктивна думка там, чи нашої організації. В концепції реформи місцевого самоврядування, яка була схвалена у 2014 році, записана головна мета реформи – формування спроможних органів місцевого самоврядування надавати якісні послуги населенню. А давайте ми, власне, про ці показники поговоримо. Насправді, не все так і добре і на цьому першому етапі щодо об'єднання ОТГ. Перший етап децентралізації повинен завершитися у 2020 році. Так мало би бути. Я дивився на сайт, який фіксує оці всі успіхи, decentralization.org.ua. Лише 18 районів покриті об'єднаними територіальними громадами на 100%. Є 96 районів, де не створено жодної ОТГ. 800 ОТГ створено і є 6,5 тисяч необ'єднаних громад. 4 роки. Чому так це все повільно? Чи це нормально, що так повільно це все відбувається? Дивлячись, з чим порівнювати. Так? Звісно, треба мати систему координат. Якщо порівнювати з нашими європейськими колегами, то ми рухаємося якби нормально. Зараз є відповідні успіхи. Проблема заключається в тому, що ми проходимо етап добровільності. І от після того, як завершиться етап добровільності, і ми підемо або шляхом там Польщі, Албанії або інших країн, коли закінчимо ці речі. У нас відбулася, можливо, це така особливість України, політизація цієї реформи. Хоча ця реформа не мала бути політизована, будемо так говорити. Якщо інші, я ще розумію політизацію в охороні здоров'я, там суди, там, наприклад, правоохоронна система, то тут вона не мала бути політизована. У нас відбулася політизація, тому що певні речі, які ми говорили, не треба було робити, але, знаєте, в тих умовах вважаємо, що добре, що було прийнято добровільність, тому що це певним чином сколихнуло суспільство. В плані темпів, якщо порівнювати з іншими європейськими країнами, в нас відбувається все нормально. От в плані сформування, будемо так казати, якісних громад, то відбулась певним чином така слабинка,
коли почались надаватися висновки і дозволи на створення громад, які є дотаційними. Ну, уявіть собі, зараз із створених громад, які сьогодні існують, оці 665, які виведені на прямі міжбюджетні відносини, 75% дотаційними. Не це була тобто, мета реформи. Фактично нічого не змінилося. Як села отримували гроші з районного бюджету, в вигляді дотації так і залишилось. Ну, але змінився момент такий, змінився психологія. Знаєте, в чому плані? Навіть залишаючись дотаційними, але вже безпосередньо цей муніципалітет і громада самостійно розпоряджаються ресурсом. Через помилки вони вчаться. Це треба пережити. Пане Олександре, ми, власне, про це, про фінансову сторону, або, як я говорю, про гроші, ми поговоримо дещо пізніше. Ви згадали кілька разів слово «добровільність». Коли вона завершиться? Це відбудеться, як знаєте, от у нас на Західній Україні згадують 45-46 роки, коли всіх нас... Нас знову ж таки, я звертаюся до цієї аналогії, насильно зганяли в колгоспи. Це буде щось подібне в 20-му році, я так розумію. Всі, хто не об'єдналися, відповідно до плану, сформованого Кабміном і затвердженого обласною радою, будуть зганяти насильно в ОТГ. Це так буде відбудеться? Не зовсім так. Дивіться, головний принцип, коли приймався цей закон, суть заключається в тому, добровільність полягає в тому, що ви можете об'єднуватися, як ви хочете, і воно залишиться, як ви хочете. Тонкий нюанс. Якщо ви об'єдналися по тій методиці, по тому, як говорить уряд, то тільки тоді ви отримуєте всі фінансові преференції. От в цьому буде певним чином примусові. Тобто, колеги, ви зібралися, ви йдете на ризик, це як підприємництво, да, на власний ризик. Ви зібралися і сказали, ні, нас не влаштовує те, що пропонує, наприклад, уряд або Верховна Рада в плані методики, да, оцю моделі об'єднання. Ми в іншому конгломераті. Але тоді ви маєте знати, що держава не має вам давати фінансову підтримку, вона має надати іншим, хто вкладається в цю систему. Як би там не було, для чого це робиться? Для того, щоб послуги були ближче до громадянина по субсидіарності, і щоб легше було рахувати ті ж самі трансферти, балансувати. Оце вся квінтенсенція реформи не робиться, ми роздули величезно, ну, як певний такий піар, да, почали, да, на першому етапі це треба було робити. І я зараз про це говорю, і в вашій студії, чому? Давайте відходити від цього. В нас починається другий етап, давайте засучувати рукава в сторону піар, і давайте працювати безпосередньо над створенням цих громад. Проблема в тому, я не впевнений, що за рік часу до муніципальних виборів ми зможемо вже запропонувати новий районний поділ. Скоріше за все, це знов продовжиться реформа. Що ми зможемо показати всі об'єднані громади, і в нас устаканиться освітня реформа, реформа охорони здоров'я. І саме головний момент, чи в 2020 році почнуть люди добровільно об'єднуватися? Тому що такий посил, да, про адміністративний механізм об'єднання, це ж він теж робить, що підпирає, що... Це їх трошки налякали, щоб вони швидше рухалися. Але ж ви розумієте, по законодавству за півроку до проведення чергових муніципальних виборів, перші вибори в ОТГ ніхто не буде проводити, та ніхто не буде на них йти. Тому я думаю, що все-таки хотілося б вірити в таку... що мрія здійсниться саме в 2020 році, але багато є речей, які треба прийняти. Ви передбачаєте, що перший етап реформи буде продовжений? Насильно? Тому що ми перший етап, в принципі, пройшли, перший полягав, дивіться в чому. Коли говорять за бюджетну децентралізацію, чому я так, ну, якби сприйняв? Я був певним чином долучений до цього, як співавтор законопроєктів. Ми зробили перший етап. Це не відбулася ще суцільна бюджетна децентралізація. Чому? Тому що і ви можете перевірити мої слова, і будь-хто, хто нас дивиться, закони 2013 року про зміни в бюджетний податковий кодекс, вони не називали щодо бюджетної децентралізації, вони називали щодо реформи міжбюджетних відносин. Ми владнали взаємовідносини на справедливій основі між центром і громадами в плані розподілу загальнодержавного ресурсу. А потім почались певні такі, знаєте, маленькі шпільки вставлятися через окремі поправки, воно робиться тихо і відбувається певним чином як відкат. Ну це називається по-правильному, знову ж таки, негарний приклад, ленінське танго. Коли робиться перший крок вперед і два кроки назад. І оце мене найбільше турбує. І враховуючи ці темпи, які є, тому я так і хвилюю, що в 2020 році ми можемо вибори не провести на новій територіальній основі. Але знаючи досвід наш, як нас можна шашкою, взяв шаблю і раз,
що може бути прийнято, якщо буде прийнятий закон про засади адмінтерустрою, в принципі, нічого не заважає прийняти Верховну Раду, як це зробила Польща, про гміни, але в них до того 9 років готувалося суспільство. Ну, наскільки я знаю, в жодній країні Європи, де відбувалися подібні процеси, в жодній країні Європи вони не відбувалися повністю добровільно. Рано чи пізно держава брала на себе абсолютно оцей. Правильно, абсолютно. Да. І ми перейдемо, але дивіться, от в чому же ж, ну, момент в плані довіри, а? В плані довіри місцевої влади до центральної влади. І в плані отих речей поступових, ну, будемо так говорити, відкатів. От подивіться, що відбулося з ПТУ. Да? Це такий болючий приклад для міст. Коли фінансування технічної освіти передали на місця, да. І виявилося, що на них немає грошей. І другий момент. От зараз, другий рік поспіль ми споглядаємо. Це додаткова дотація на освіту і охорону здоров'я. Кошти, в принципі, в розумінні уряду, вони передані на обласний рівень і кажуть, ми децентралізували, розберіться, має бути все чесно і справедливо. Але коли ми подаємо в уряд статистику і звертаємо їхню увагу і кажемо, дивіться, Міністерство фінансів, дослухайтеся, прийшло 14 мільярдів гривень, навіть трохи більше, на обласні державні адміністрації. І я кажу, знаєте, скільки міста з цієї цифри отримали? От подумайте, в межах статистичної похибки 4,8%. То де справедливість? То в чому момент? Яким чином? А навантаження, хто несе на освіту і охорону здоров'я, від 70 до 90% це якраз села, селища, міста. Тому що туди громадяни приходять. Да, ми розвиваємо, там, наприклад, намагаємося розвивати там, сільську медицину. Але основне навантаження несуть не обласні структури, а в них залишається цей ресурс. Другий момент, який оцього певного такого, знаєте, відкату. Як можна прогнозувати певні речі по місцевому бізнесу? Ти розраховував на певну пайову участь, залучив інвестора. Я зараз про елеватори буду говорити, про які говорили, що вони торкнеться міст. І от почали будувати там. Знаючи, що там сплатиться пайова участь, і на кошти цієї пайової участі я особисто бачив в Славуті, як збудована це Хмельницька область, бетонка, да, бетонні дороги, про які ми мріємо безпосередньо. І тут раз. Планували, а в цьому році скасували пайову участь на розвиток інфраструктури населених пунктів. І зараз її намагаються знов ж таки певним чином скасувати. Про дороги, приклад, знов ж таки. Уряд, насправді, ну, запроваджений Верховною Радою і урядом так званий дорожній фонд. 11,2 мільярди гривень в минулому році на дороги місцевого значення. І він має включати норми бюджетного кодексу, звучить таким чином, що не більше 20% від загального обсягу цієї субвенції, тобто цих 11 мільярдів гривень, має бути спрямований на комунальні дороги. Знаєте, що відбулося? Ми зробили аналітику. В 2018 році всього було спрямовано 9,6%, це 1 мільярд цього гривень. Угу. І тут дисонанс певним чином. Центральна влада каже, ми передали вам ресурси. А вони не дійшли. Наскільки я розумію, роблячи висновок з ваших слів, на рівні обласної влади є механізми, які перерозподіляють гроші не в інтересах місцевого самоврядування. Вони залишають просто їх собі. Я буду говорити відверто, тому що в мене є ця відповідна аналітика. Тобто кошти з центру, які доходять до обласних державних адміністрацій, вони не потрапляють. І вони певним чином чомусь, от прем'єр, наприклад, критикував на одному з засідань, каже, нас було випадок по 5 областям, коли вони просили кошти, ми дали їм з бюджету, а в них потім виявився профіцит. Він говорив за обласний рівень. Що вони їх не використали? Да. Тобто, а що відбувається в даному випадку на фоні місцевого самоврядування? Да, пройшла децентралізація, є відповідне збільшення ресурсу. І міський голова, коли бачить, що в нього недофінансування освіти і охорони здоров'я, а освіта недофінансовується по субвенції від 20 до 40%. І оця додаткова дотація мала б це врегулювати, тому що запроваджується нова система, перехідний етап, формульний розрахунок. І для цього, в принципі, ми коли придумали, воно мало бути збалансоване. Ми просто не думали, що гілка обласна і районна буде саботувати певну реформу. А давайте ми якраз поговоримо, тому що от дуже надзвичайно багато зараз, особливо в публічному чи в просторі, чи в політичних дискусіях побутує така думка про те, я знаю, що вона лунала в тому числі і на форумі місцевого самоврядування, гостем якого ви є, про те, що а давайте ми взагалі ліквідуємо обласні і районні державні адміністрації. Чи підтримуєте ви таке рішення, таку перспективу? Ну дивіться, повністю, якщо говорити в тій формі, в якій вони є, то так, підтримую. Але питання заключається не просто ліквідувати, да, там, зруйнувати.
переформатувати. Я більш у виконкоми. Не зовсім. Дивіться, звісно, що обласна і районна влада має мати свої власні виконавчі структури, як, наприклад, Львівська міська рада має виконавчі комітети, відповідні виконавчі органи. Так вони мають. Не можуть вони на першій сесії піднімати руки і здаватись в полон обласній державній адміністрації. Ну це правда, я кажу, це будь-якої області стосується. Але другий момент, все одно має бути для координації державної урядової політики, на місцях має бути відповідний офіс. Інститут префектів. Можливо, ми звемо його інститут префектів, можливо, ми його назвемо там офісом якимсь чином, який має координувати територіальні підрозділи центральної влади тут на рівні, дивитись за реалізацію державних програм, взаємодіяти з місцевим самоврядуванням, певним чином допомагати. Як це відбувається, ну, у всіх відповідних країнах. А виконкоми обласних і районних влад, які теж будуть відозмінені, тому що відбудеться укрупнення з 490 районів по моделі, яка прорахована, має лишитися 100. Тому в даному випадку, звісно, це ліквідація і новий формат, і ми це підтримуємо. Але для цього потрібні зміни в Конституції. Дивіться, в мене запитання, якраз я розумію, що ви також працюєте чи долучаєтеся над розробкою цього законопроекту. А хто такі ці префекти? Це будуть такі собі намісники короля, чи даруйте, короля, чи президента на областях, чи це буде такий собі мікс голів адміністрації та прокурорів? Хто будуть ці префекти? І чи будуть вони політичними фігурами? Ой, дуже слушне запитання. Дуже глибоке. Дивіться, в чому суть. В нас є своя думка, да, і свої пропозиції вплоть до тексту. Звісно, що в робочої групи, яка зараз працює на рівні Мінрегіону, є свої пропозиції, ну, особливо на рівні якби центральної влади. По-перше, це не має бути політична фігура, як зараз, і його штат, який має бути в нього, вони не мають бути політичними фігурами. Ми бачимо досвід Польщі по воєводам, які виникли конфлікти з президентами ГМІН, відповідно, коли з одної політичної сили почали певним чином тиснути на місцеве самоврядування. В нашій структурі, концепції, це мають бути кадрові державні службовці. З відповідним відбором, з відповідною ротацією, з відповідною підготовкою в державних закладах освіти, з відповідною чіткою перевіркою, з відповідною можливістю, якщо, наприклад, вони будуть призупиняти певним чином акти місцевого самоврядування, якщо не підтвердиться правомірність такої призупинки, це з відставкою і з фактично хрестом на кар'єрі, ну як в розвинених, в принципі, країнах. Їх основна функція якраз таки, не кошмарити місцеве самоврядування. Це вдалий вираз, насправді. А якраз таки тримати в тонусі територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади. Наприклад, забезпечити певну координацію прокуратури, Державної фіскальної служби, там, антимонопольного комітету, інших в реалізації державної урядової політики. Я запитаюся ще простіше, щоб для наших глядачів також це було зрозуміло. У порівнянні з головами обласних адміністрацій, таких державних адміністрацій, у тому вигляді, яких вони є зараз, префекти отримують більше повноважень чи менше повноважень? Дивлячись, якщо говорити про координацію по територіальним підрозділам, то це, звісно, буде більше повноважень. Це будуть аполітичні фігури, кадрові державні службовці. Певним чином можна говорити, що зменшиться їхні повноваження. Чому? Тому що буде відбуватися, як ми плануємо, ротація. Що не може, він через деякий час має бути по території переведений. І в плані, якщо втручання в діяльність місцевого самоврядування, то, звісно, це буде обмежено. Ну, так передбачається по концепції, яка закладена. Чи можете ви назвати якісь часові рамки цього процесу, коли у нас будуть префекти? Дивіться, зараз був схвалений в першому читанні проєкт змін до Конституції. Ми пропустили вже цей період. Чому? Тому що пропустили сесії, є відповідний конституційний процес. Зараз що треба? Або щоб провалити ці зміни, або відкликати їх і зареєструвати нові по процедурі. А це дві сесії. Тобто з цим парламентом ми не встигаємо однозначно. Другий момент. Ми, можливо, можемо встигнути з новим парламентом, і якраз під муніципальні вибори вони будуть запроваджені. До 2020 року? Так, якщо буде 300 голосів.
Ну, якраз можна було б зараз це відкликати, прийняти, да? А новий парламент, відповідно, вже в другому читанні, тому що там складна процедура. Чи є? Ну, все-таки на межі, розумієте? Зміни до Конституції на межі, тут не питання в тексті, не в питання навіть в оцінці Венеційської комісії, там це відпрацьоване. Питання в політичному процесі. Я так і думав, що ви називаєте, коли вживається слово «політична воля», це означає, що це процес на роки, напевно. Пане Олександре, у мене запитання, я хочу скерувати нашу розмову більше вже тепер до міст, оскільки ви є виконавчим директором Асоціації міст України. Мені здається, що зараз в парламенті українському склалася така цікава ситуація, коли так лобісти, в хорошому сенсі лобісти великих міст, мають достатньо велику представленість в парламенті. Є міський голова Львова, який є лідером однієї парламентської партії, міський голова Києва, який є лідером іншої парламентської партії, яка входить в коаліцію. Чи відчувається це? Чи міста справді зараз отримують таку хороше лобі в парламенті? Те, що нас певним чином окремі представники там Мінфіну, да, і інших міністерств недолюблюють, значить відчувається. Да? Я можу по собі просто... Ви забагато грошей забираєте собі. Ви міста, я маю на увазі. От, я поправлю, щоб наші глядачі теж зрозуміли. Немає грошей, наприклад, місцевого самоврядування, немає грошей центральної влади, є публічні кошти, це кошти наші з вами, платників податків. І це треба розуміти. Є питання таке, по принципу субсидіарності, хто більш наближений до споживача послуг, той має отримати фінансовий ресурс і повноваження їх надавати. Так сталося, що міста більш наближені до споживача послуг. Тому їм потрібен ресурс, не то, що ми лобіюємо. Міста, села, селища, і я хотів би ще поправити один момент. В нас в Верховній Раді сформоване вже другу каденцію, ми виступили ініціатором як Асоціація міст і виконуємо функції секретаріату, так зване міжфракційне депутатське об'єднання за розвиток місцевого самоврядування. І там лобізм не тільки великих міст, це спеціально, знаєте, для чого роблять? І от ви навіть потрапили на цей гачок, щоб роз'єднати великі міста, малі і середні, і між собою певним чином, тому що розділяє і володарює. Пане Олександре, і що я мушу вас тут уточнити, і що справді існує така протидія реформі децентралізації? Ви справді говорите, що є люди, які намагаються посварити, забрати, відвернути і так далі. Справді так. Ви відчуваєте таку протидію? О, я відчуваю. Я щоденно в своїй роботі відчуваю, коли я приходжу і коли мені на основі міфотворчості кажуть, в міст ви як жирні коти, от останнє, вчора я був на одній конференції, дорожній. Мені сказали, коли я критикував, що ми не маємо коштів на дороги, а з 20-го року, уявіть, зникне місцевий акциз з палива для міст, селищ і сіл. І вони не будуть отримати. А це 9 мільярдів гривень. Я знаю також, ви протестуєте проти цього. Ви не абсолютно. І мені кажуть, міста живуть як жирні коти. Я кажу, почекайте, асоціація міст має 4 палати. Там великі, середні, малі міста і об'єднані громади. І оце представництво народних депутатів, так? І є представник ще окремо голови Асоціації міст в парламенті. І, до речі, Андрій Іванович є членом правління і головою Львівського регіонального відділення. Я просто про що хочу сказати, що ні Кличко, ні Садовий, ні там Філатов, наприклад, вони не лобіють інтереси тільки великих міст. В нас правління створене таким чином, що коли проводяться комітети, я запрошую в нас комітети, в правлінні сформовані, по функціональній складові. Хто чинить найбільший спротив проведенню децентралізації в Україні? Якщо можна по політичних брендах чи по прізвищах? Дивіться, ми структура аполітична. Я розумію. Коли ми реєструємо будь-який законопроект, і в чому, в принципі, сила, що ми завжди пропонуємо стратегію «він-він». Питання заключається тут в тому, що от рівень обласної і районної гілки влади, і тут я можу виступити навіть адвокатом на захист їх, я постійно про це говорив на центральному рівні. Знаєте, чому чинять опір? Не тому, що є політичні навіть мотиви. Уявіть, ви керівник, да? І ви не бачите так звану матрицю кадрових переходів. Коли вам кажуть, вас завтра не буде, в якому форматі? Ви хвилюєтесь за себе, в якому форматі я залишусь. А знаєте, чому я так кажу? Тому що ми це проходили, коли робили об'єднання територіальних громад. І коли ми сіли, поспілкувалися з представниками сіл, селищ і міст районного значення, і коли все було пояснення, коли знялись ці страхи, коли була взаємна довіра, почалося об'єднання. Зараз немає цієї довіри. І чому немає? От запускається окремими експертами, а це дуже серйозний момент. І на форумі ми теж говоримо про це. В якому плані? Коли подається трохи скривлена аналітика. От дивіться, в містах є купа доходів, а не показують, які видатки там.
Міста, наприклад, розміщують на депозитах. І ніхто не забуває, що більше 50%, там 54%, навіть до 60% по деяким доходи, це депозити обласних і районних влад. А давайте поговоримо, власне, про це, тому що ця інновація Кабміну зустріла достатньо великий спротив, в тому числі і в Асоціації міст України. А навіщо містам розміщати гроші на депозит? Здається, місто – це ж не є бізнес-підприємство. Отримали гроші – реалізуйте їх, відремонтуйте дорогу, побудуйте садочок і так далі, і так далі. Супер. Навіщо вам гроші на депозиті? Супер, але в мене прохання лаконічно відповідати, як наскільки це можливо. Якби в нас було якісне бюджетне планування, і міста не залежали від зміни центральної влади, податковий кодекс мінявся 174 рази. Тобто правила гри, в нас кожен новий бюджетний період – це зміни правил бюджетного планування. Якби було розмірене якісне бюджетне планування, можливо, і не треба було розміщувати кошти на депозит. Перший момент. Поки готується проєктно-кошторисна документація, а бюджетна сфера працює не по передоплаті, а по факту, будується об'єкт, нормальний господар гроші заставляє працювати. Перший момент. Це розтягнути в часі процедури і величезні погодження, які мають здійснювати міста, і вони втрачають від цього ресурс. Другий момент. Неякісне бюджетне планування, коли йде розподіл ресурсу отак по сезонності і тими ж самими розписами, ви можете будь-якого фінансиста запитати. Да, чому от запитую, чому дороги будують в нас, коли сніг випадає? Чи в листопаді? В грудні. Так. А тому що міста отримують кошти в листопаді, а іноді зараз вже більш-менш ситуацію врегулювали. А іноді було так, що 27-28 грудня. Третій момент. І це в усіх країнах міста можуть розміщувати на депозитах. Ми просто про це не знаємо. Інші ставки там, звісно, тому що інше. Ліквідність банківської системи. Ці кошти місто, і це державні банки, це підтримка. І, до речі, коли розроблявся цей механізм, якраз Міністерство фінансів до нас звернулося, допоможіть нам в цьому підтримати окремі банки. Я мовчу, що в Приватбанк було 15 мільярдів гривень місцевих коштів тоді вкладено. Ліквідність. А що це дає? Що кров для місцевого самоврядування є? Це малий і середній бізнес, єдиний податок. А ви можете зараз вийти і спокійно отримати кредит під такі ставки, як і в Європі? Не можете. Звичайно. Тому що в банку немає цих грошей. А коли муніципалітет розмістив, він биває два зайці. Знизив ставку для малого і середнього бізнесу. Пане Олександр, я дивлюся по вашій бурхливій реакції, що ми якраз добралися до самого цікавого, але ми мусимо завершити питання, нашу розмову. І останнє запитання. Ми зараз напередодні великого виборчого процесу. Як впливають вибори, чи впливають зараз вибори і той, хто прийде до влади? Зміна президента, зміна більшості в парламенті. Чи вплине це на хід реформи, на вашу думку? Може вплинути. Чи це вже запущений поїзд, який не зупиниться? Ні, ми не пройшли так звану точку біфуркації, незворотності. Тому, звісно, відкатати назад це можна. В один момент можна поміняти бюджетний кодекс і поступово кожен рік правки вносяться в бік певно чином, ну якби погіршення в цьому плані. Поки це не буде закріплено в Конституції, але так чітко, як це прописано в Європейській хартії місцевого самоврядування, незворотність нема. Може вплинути, але для цього є підстраховка, ті ж самі депутатські фракції, які будуть сформовані. В будь-якому випадку там будуть представники місцевого самоврядування. І ми на них розраховуємо. Все ж таки ми будемо намагатися залишатися оптимістами. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, наш сьогоднішній співрозмовник. Пане Олександре, дякую вам за розмову та відповіді. Дякую.